Це двір, крокуючи яким, можна вийти на пішохідну вулицю Михайлівську. Так двір виглядає у реалії, а ось таким його відтворила на полотні художниця Олена Славова. За словами жінки, відкривати для себе красу і історію міста Житомира та малювати його вона розпочала 10 років тому. Ну, останні 10 років я почала замислюватися над тим, що Житомир, який має свого ангела-охоронця, він якось такий сумний, тому що я кажу, ну чому мене люди не люблять, я такий цікавий, чому вони для себе не відкривають ту інтелігентність, ту шляхетність, ті якості, які я зберігаю. І після цього відчуття мені захотілося дивитися і відкривати для нас житомирян то місто, в якому ми живемо. І він такий, Житомир, знаєте, примхливий трохи, якщо ти зневажаєш його, то він тобі і не відкриється. Треба його трохи почути, і він відкриває свою історію в таких якихось закутках. Наприклад, ця робота на Охримовій горі. Такі залишилися унікальні під'їзди, де ще видна наша, да, кирпічна така кладка. Повністю ти собі уявляєш, що зараз не сучасна людина вийде, а вийде взагалі якась бабуся з єврейськими коріннями, десь якась музика, скрипка відчувається, що зараз почуєш з вікна, і тобто поринуєш в цей колорит. Що можна було побачити у вікнах житомирян, які жили у місті на початку 20-го століття, Олена відобразила на стінах однієї з житомирських кав'ярень. Слухали музику, ще листувалися паперовими, да, конвертами. Ми знаходимося в кав'ярні, яка розташована прямо в нашому символі міста. Це башня водонапірна. І я малювала тут Житомир, коли ще була набережна. Бачите, пізнаємо нашу альтанку. І коли ми спускалися раніше, то була така гарна набережна, де гуляли аристократи вечірні. Час каталися на лодочках. А це двері. Таку назву має картина Олени Славової з циклу її робіт «Таємниці міста», якою художниця пишається як однією з найтаємничіших картин. Взагалі, місто Житомир зберігає дуже багато таємниць. І знаєте, де їх можна відчути? Коли ви ще знаходите старі двері, біля них, коли ви стоїте, ви можете за допомогою уяви проникнути всередину, подивитися, як самоварів палить чай, як варили каву. Тобто те життя, яке стоїть по ту сторону, ми відчуваємо саме біля старовинних речей. Пише картини Олена вже понад 45 років, бо виросла в родині митців. Я малювала з 5 років. Коли ти живеш в родині митців, дідусь художник, батько художник, скульптор знаний, видатний український митець. Тобто вже немає вибору, тому що ти в оточенні цього мистецтва і розумієш, як то круто, здорово творити. І постійно працюєш над тепер пошуком власного стилю, власного бачення. І цей процес, мені здається, ніколи не завершиться. Антоніна Тугас, Сергій Базилюк, Віктор Підвісоцький. Новини на Суспільному.